Київ. Чого ви так мало розповідаєте про Київ? Ви подивіться, що відбувається на комунальних підприємствах. Ви взагалі бачите, на що витрачають столичний бюджет? Ви що, не в курсі, що знову начудили в КМДА? Це було коротке резюме із численних звернень до редакції, у яких ви часто, а після історії з метрополітеном ще частіше, просите у нас більше розслідувань про Київ і київську міську владу. Вважайте, ми вас почули. І тому сьогодні розповімо про одного із найвпливовіших персонажів у столиці, який міцно тримається цього титулу уже добрих 10 років. Ні, сьогодні не про Кличка, але дуже-дуже близько. В усіх сенсах цього слова. От зараз в кадрі прям фізично близько. Про його заступника Володимира Прокопєва. Ми знаємо цих людей в лице. Киянам лице Прокопєва добре відоме. Ще пак 10 років депутат міської ради. З них 5 – секретар цієї ради. І скоро піде 5-й рік, як заступник Кличка у міській адміністрації. Але навіть ті, хто не пам'ятає, як дослівно зветься його посада, б'юся об заклад, дослівно пам'ятають оцей виступ у міській раді минулого року. Тоді депутати сперечалися, на що орієнтувати столичний бюджет – на військові потреби чи на цивільні. Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Але я виступав з іншого приводу. Мабуть, найневдаліший виступ Прокопєва за 10 років у великій політиці. Принаймні єдиний на моїй пам'яті, за який довелося виправдовуватися. Я дійсно сказав неправильну фразу, неправильно сформулював думку, за що одразу перед колегами вибачився. Водночас, за винятком отого сорому з бюджетом війни, 10 років політичної кар'єри Прокопєва загалом пройшли доволі безхмарно. Він для цього, маю зазначити, доклав чимало зусиль. Зам Кличка був достатньо публічний, аби всі знали, хто такий Прокопєв. Це фактично людина, яка керує столичним парламентом. Але також достатньо обережний і виважений у своїх заявах, аби жодного разу не вляпатися у якийсь публічний срач. Сьогодні в інтернеті, якщо подивитися, компромат є на всіх. Я подивився про тебе, а компромату нема. Ти підчистив там щось? Достатньо ввічливий до інших політиків і чиновників, аби ніколи ні з ким не сваритися. На відміну від всіх чуток, легенд і жартів, які ходять про міського голову, він глибока системна людина. І ще достатньо гостинний до журналістів, аби їм ніколи не кортіло ганятися чи слідкувати за ним. Я думаю, що у вас би була цікава програма, якби ви знайшли в когось золотий унітаз. У мене золотого нема, є залізний. Можу показати. Ну і найголовніше. Увесь цей час він так дотошно заповнював декларації, що навіть сама ідея порпатися у них виглядала як пустопорожня витрата часу. Тож за ці 10 років Прокопєв жодного разу не опинився у центрі бодай якогось крупного корупційного скандалу. Знаєте, здається, що за такий час уже кожен би десь та й оступився, а цей, ти диви, тримається. Інколи мені здається, що якби КМДА спіткала доля Титаніка, то саме Прокопєв на ньому був би непотопляємою Моллі. Але стабільність призводить до безтурботності, а безтурботність, в свою чергу, до неуважності. Неуважність змушує забути, що у людей довкола тебе взагалі-то є калькулятор і Google. Тож у мене сьогодні для вас 2 новини. Погана – ми 10 років дивилися тупо не туди. Хороша – ми нарешті зрозуміли, куди треба було дивитися. Тож сьогодні про те, чого ви не побачите у деклараціях. Про те, як рідня Прокопєва колекціонує найдорожчі квадратні метри у столиці. А друзі Прокопєва у цей час колекціонують комунальне майно. Що, не очікували? А я ж кажу, не туди дивилися. Мене звати Леся, ви дивитеся Бігус.Інфо, і у вас є рівно 5 секунд заставки, аби нарешті підписатися на цей канал. Уже бодай би для того, щоб не пропустити другу частину цього розслідування. Я ще не казала ні, їх буде 2. Я ж кажу, ми нарешті зрозуміли, куди треба було дивитися. Надивилися такого, що в один випуск просто не влізло.
хочеш зробити гарно, зроби сам. І я тоді йшов щось робити сам, вірячи в світлу ідею. Сам Прокопів родом із Франика, але у велику політику його привели два вінницькі клани. Спершу він був помічником одного нардепа, потім другого, потім цей другий став президентом, а Прокопіву довірив свою столичну команду. Так, у 2014 році він повів команду Порошенка у Київраду. Повів, завів і от досі продовжує очолювати, як голова фракції «Євросолідарність». Там були іще свої нюанси щодо ситуативного братання із Кличківським ударом, але це все уже не важливі деталі. Важливіше те, що у міській раді Прокопів очолив земельну комісію. Казкове і, дозволю собі сказати, катастрофічне утворення, яке при всіх мерах і всіх партіях мало репутацію найбільш корумпованого гадюшника з усіх, якими густо населена будівля на Хрещатику. Очолював її Прокопів 1,5 роки, а потім піднявся ще вище – до заступника мера і секретаря міської ради, фактично її диригента. Багато людей думають, що секретар міської ради – це людина, яка носить там якісь папірці. Секретар міської ради в Києві особливо – це людина, яка забезпечує процес взагалі життєздатності столичного парламенту. Це неймовірна робота за лаштунком. І от за цими лаштунками уже була не тільки земля, але й розподіл багатомільярдного бюджету Києва, і забудова столиці, і взагалі багато чого цікавого. Як на мене, і так зрозуміло, але редактор наполягає підкреслити для тих, хто не знав, і нагадати тим, хто забув, що саме являє собою Київська міська рада останні 10 років. Це кілька адекватів, які регулярно опиняються у меншості, плюс ціла отара кнопкодавів, пов'язаних із великими забудовниками і земельними схематозниками. Скликання чергуються, прізвища змінюються, розклад лишається той самий. Забудовники заводять, заносять, заштовхують у Київраду своїх людей. Свої забезпечують необхідну кількість голосів для потрібних рішень. От таку тусовку і очолив Прокопів. Звісно, якщо вірити самому Прокопіву, то от коли-коли, а при ньому там корупція прям вивітрилася. Я не маю ілюзії, що вона оминула Київську міську раду. Моє завдання було мінімізувати її і зробити все можливе, щоб вона не стосувалась секретаріату, який я очолюю. Парадоксальний збіг, але саме в роки земкому і секретарства Прокопіва його родичі і наближені до нього люди почали обростати якоюсь дурною кількістю нерухомості незрозумілого походження. Але про це пізніше, давайте спершу закінчимо з самим Прокопівим. Що там було далі? Далі був 19-й рік і спроба перескочити вище, у Верховну Раду. Спроба невдала. На окрузі, який вважався буквально в кишені у Прокопіва, абсолютно неочікувано переміг нікому тоді невідомий «Слуга народу». Тож Прокопів повернувся до Київради і до Кличка. Тільки тепер уже заступником у Київську міську державну адміністрацію. Роль заступників у екосистемі міської адміністрації сам Прокопів описує так. Якщо не хочеш робити сам, хай це робить перший зам. Ага. Ну і ви ж розумієте, що ця приказка, вона не стільки про лінь, скільки про ту частину роботи, об яку сам не хоче бруднити руки чи репутацію. Так, Прокопів став одним із найбільш впливових політиків у столиці. Паралельно він також став одним із найбільш забезпечених. Заради справедливості і фактологічної точності маю тут одразу зазначити, що в міську раду він прийшов геть не бідною людиною. Родина уже мала і нерухомість, і автівки, і живі гроші на рахунках. Але саме за 10 років при владі активи чиновника і близьких йому людей по кількості і по якості зробили просто таки космічний ривок. Лише у самого Прокопіва і його рідні станом на сьогодні величезний будинок у котеджному містечку Коник, ще один будинок у Ходосівці, квартири у нових ЖК, а ще сотні квадратів комерційної площі у численних новобудовах. І от спосіб і хронологія появи всього цього добра, вони викликають багато запитань. В одному з нещодавніх постів на Фейсбуці до дня свого народження Прокопів написав таке: «Найбільша цінність у моєму житті – це люди, котрі мене оточують.
І знаєте що? Не збрехав. Прокопєва оточують неймовірно талановиті і успішні люди, за якими закріплена така кількість цінного, що я просто задовбалася рахувати квадратуру. Почнемо з родини, а конкретно з дружини Віри і ось цієї цитати. Чим вона зараз займається? В першу чергу, звичайно, це родина. Те, що для мене найбільш важливо, я приходжу додому і мені там добре. Я там щасливий, і це, напевно, основне, з чим вона справляється. Але вона грамотний менеджер. Вона встигає контролювати 3 дітей, садочки, школи, гуртки, плавання, танці, весь наш побут, мої якісь закривати проблеми, контролювати сімейний бізнес, який залишився, і хтось ним має займатися. Вибачайте, що задовго, але це важливо. В інтерв'ю Прокопів каже, що дружина в основному займається побутом і дітьми. Лише на сам кінець політик додає, ще там приглядає за деяким старим бізнесом. У деклараціях картина зовсім інакша. Після того, як чоловік відправився у велике політичне плавання з невеликою донедавна зарплатнею, саме дружина заробляє основні гроші в родині. Щороку це мільйони, і йдуть вони через ФОП, на успішність якого, здається, ніяк не впливають ні збільшення кількості дітей, ні велика війна, ні евакуація за кордон на її початку. Реально, у 22-му році, поки там вона отримувала допомогу біженцям, тут її ФОП качав рекордні 5 з гаком мільйонів. Та що там, на обороти не впливає навіть те, скільки місяців на рік той ФОП взагалі існує. Дружина його то відкривала, то закривала, але хоч 12 місяців на рік працює бізнес, хоч 3, а стабільні 4-5 мільйонів лягають у графу «легальний дохід». Сам Прокопів каже, що це старий рекламний бізнес, який вони налагодили ще до його депутатства, а тепер просто пожинають його плоди. Це рекламний бізнес. Реклама у вигляді чого? Реклама у вигляді всього. Сітілайти, борди, реклама на транспорті, реклама вся можлива і неможлива. З одного боку, цілком реалістична історія про напівпасивний дохід. З іншого, все ще не зрозуміло, чому у перший рік повномасштабки увесь ринок зовнішньої реклами просів майже наполовину, а в дружини Прокопєва не те, що не просіло, а виросло так, що її ФОП встановив рекорд за 10 років свого існування. Чудеса та й годі. Але ці чудеса, маю визнати, дуже грамотно оформлені. Порпатися в тому ФОПі не буде жоден перевіряючий орган. Податковій начхати, аби хоч якісь податки сплатили. НАБУ не заморочуватиметься з купою контрагентів. А НАЗК, цим взагалі, аби тільки плюс на мінус сходилося. Вони квартиру СБУшника Вітюка за $500 000 схавали. Там теж чудосія. Дружина в декреті по $1 мільйону на місяць гнала по рахунках. Але що? Але доходи з витратами математично зійшлися. З новосіллям, шановні декларанти. Тож, коли дружина Прокопєва у 21-му році інвестувала у величезне комерційне приміщення у новому ЖК «Теремки», питань ні у кого не виникло. 600 квадратів за 13 мільйонів гривень. На той час це було майже $500 000. Але ж мільйони заробляє, мільйони витрачає. Які тут можуть бути питання, дійсно. Далі мало стати цікавіше, але далі було повномасштабне вторгнення і всім якось в принципі стало не до декларацій в цілому і не до Прокопєвих зокрема. Про місцевих можновладців взагалі на тривалий час забули. Хоча перші місяці після повномасштабки – це якраз був той період, коли варто було почати спостерігати за активністю чиновників у сфері real estate. Так, це був період дикого ринку, абсолютно неринкових угод і неординарних історій. Ось одна із них. От ви, наприклад, що ви робили 25 лютого 22 року? Дружина Прокопєва на другий день Великої війни займалася покупкою квартири у новому лакшері комплексі на Печерську ЖК «Сігнечер».
Квартира на 72 квадратні метри. І це, щоб ви розуміли, то там такі однокімнатні. Зараз комплекс уже зданий в експлуатацію і житло там продається від $6,5 тисяч за квадрат. Це робить Signature найдорожчим, а отже і найпрестижнішим комплексом у Києві. Станом на лютий 2022 року Signature іще будувався. Тож купували не готову квартиру, а інвестицію. Якщо вже геть точно, компанія дружини Прокопєва перекупила її у іншого інвестора. Виїжджала родина, не розуміла, чи колись повернеться до України назад. І їм треба було екстрено це зробити. Дуже просив продавець, тому там погодились таку покупку здійснити. І скільки це було? 1 379 000. Щось коло $50 тисяч. Ціна найдешевшої у Києві однушки економ-класу. Це якщо нової. Можна трьошки, але то буде бабціна панелька на троє. Так, ми добре пам'ятаємо ці дні. На Київ летять ракети, люди тікають, скидають майно з оцінкою подекуди в рази. А хтось ризикнув і тепер п'є шампанське. Звучить уже майже типово, але... Отак послухаєш про чергового суперфартового чиновника і як йому випадково пощастило, і аж нагрібає, правда? Взагалі останнім часом сильно нагрібає підвищена тривожність, вигорання, прокрастинація, безсонні ночі, коли лежиш, годинами дивишся в стелю, так, ніби десь на ній має бути написана відповідь на запитання «Та за що це все?» і «Так, а нащо тоді це все?» Давайте чесно. Стеля не допоможе. Навіть якщо це стеля лакшері апартаментів у найдорожчому ЖК, як у героїв цього випуску. Зате може допомогти українська платформа перевірених психотерапевтів «Розмова». Тут ви зможете обрати зручний варіант консультації – онлайн чи офлайн, особиста терапія або для всієї родини. І платформа допоможе підібрати спеціаліста, який підійде саме вам. Допоможе розібратися та підсилити. Вартість сесії стартує від 500 гривень, а за промокодом BIGUS ви зможете отримати додаткову знижку 20% на першу сесію. Переходьте за посиланням під відео або скануйте QR-код та оберіть спеціаліста, що підходить саме вам. Пам'ятайте, що часом такі необхідні нам зміни починаються зі звичайної розмови. На початку повномасштабного вторгнення на фоні загальної паніки викупити елітну нерухомість за безцінь – історія не просто реалістична, а вже навіть типова. От тільки під час нашої розмови Прокопів зізнався, що інвестицію перекупили без оцінки за ту ж суму, яку колись заплатив забудовнику попередній інвестор, ще до повномасштабного вторгнення. І скільки це було? 1 379 000. І оце уже звучало як повна дікуха, тому що до повномасштабного вторгнення таких цін у Signature з роду віку не бачено. Попередній інвестор вкладався у будівництво в 2019 році. Тоді, за даними аналітичної системи Лун, квартири такої площі коштували десь від 5 мільйонів гривень. У 2019 році ракети на Київ не летіли. Що могло змусити забудовника продати квартиру цьому інвестору в 4 рази дешевше, аніж іншим? Можливо, варто дивитися не на цифри, а на самого інвестора. Компанія дружини Прокопєва перекупила Signature у такого собі Андрія Стеценка. Він земляк Прокопєвих, також із Франика, і це геть не збіг. Як не збіг і те, що у 2019 році Стеценко балотувався з Прокопєвим по одному округу. Офіційно від ОПЗЖ, але уже тоді Рух чесно називав його технічним кандидатом Прокопєва. З чого вони це взяли? Бо дружина Стеценка була підлеглою Прокопєва у секретаріаті міської ради. Але хто такий сам Стеценко? Для початку давайте подивимося теги у системі GetContact. Ось як його номери підписували інші абоненти у своїх телефонних книгах. БПП Андрій Склад, Андрій БПП, Андрій Солідарність, Андрій зам Солідарність палатки Стеценка,
Тю, а де хоч один тех про ОПЗЖ? Андрій ТОВ ВП Груп. Це, нагадаю, фірма дружини Прокопєва. Андрій Стеценко ВП Сервіс. А це уже фірма її батька, тобто тестя Прокопєва. Андрій Штурмай ВП Сервіс і Штурмай Андрій. Оце уже сам тесть. О, і моє улюблене. Андрій АТВВ. Як вас поза очі називають ваші підлеглі? ВВ. Чудово. Дійсно чудово, прям фул хаус. Отже, маємо дуже товсті натяки на те, що Стеценко пов'язаний з Прокопєвим, з партією Прокопєва, з тестем Прокопєва і навіть з сімейним бізнесом родини Прокопєва. Хоча офіційно в жодному з них ніби як і не числиться. До Стеценка ми дозвонитися не змогли. Доведеться розпитувати самого Прокопєва. Як давно ви з ним знайомі? Також десятки років вже. Тобто теж можете назвати його своїм другом? Так. Друг другом, але до інвестицій Стеценка, каже Прокопів, руки не докладав. Але ж хтось мав докласти, бо сам Стеценко апартаменти в Сігнечері, вибачайте вже на слові, міг хіба з пальця висмоктати. Юридичну відповідальність за те, що я зараз кажу, цілком і повністю бере на себе дружина Стеценка. Бо вона у Київраді хоч і дрібний клерк, а декларації подає. І у них уже багато років розписує і доходи, і витрати чоловіка. І от у цих деклараціях немає і натяку на статки, співмірні з такими інвестиціями. Причому ні по ринковій ціні, яка мала би бути, ні навіть по тій, яку намалювали у договорі. На момент інвестиції у Сігнечер подружжя Стеценків навіть не мало власного житла у Києві. Вони в прямому сенсі підживали у родичів Прокопєва. Орендували квартиру, що належала фірмі тестя. А їздив Стеценко на старому Пасаті 2008 року. Зараз він має однушку на Корчуватому, м'яко кажучи, не найпрестижніший район Києва. А Пасат 2008 року замінив на Форд, теж 2008 року. І от десь посередині між першим і другим йому на голову впав Сігнечер. І не тільки він. Того ж року Стеценко інвестував ще в одну квартиру в Києві від ще одного престижного забудовника. Заробітки Стеценка навіть близько не стояли. Тож на цьому етапі можна уже перестати вигадувати ідіотські варіанти і просто визнати, що все це зліплена на коліні побрехенька. І що Стеценка могли просто використовувати для того, щоб вкладати чиїсь гроші в чиюсь майбутню нерухомість. Адже це А. Зручно, Б. Безпечно, в сенсі непалівно, і В. Тому, хто його використовував, не треба декларуватися, а відтак і щось комусь пояснювати. Це ще не всі неймовірні пригоди друга Прокопєва. Ми до нього ще повернемося у блоці про комунальне майно. Але спершу завершимо з цінними родичами. Цінними і везучими. На Сігнечері скупка нерухомості під час Великої війни не скінчилася. Прокопєви інвестують ще у декілька об'єктів. Я зараз продовжу, але перед цим давайте одразу домовимося. Ми зараз опустимо моральний аспект, типу «знайшли куди гроші тринькать, краще б дронів купили», або «ну тепер ясно, чого він не розуміє важливості бюджету війни». Це все теж важливо, але про це можемо подискутувати в коментарях під випуском. А зараз пропоную подивитися на цю історію дещо з іншого ракурсу. А саме з точки зору непересічного таланту родини чиновника КМДА знаходити спільну мову з київськими забудовниками і конвертувати її у значну фінансову вигоду. У липні 22-го року дружина Прокопєва інвестує ось у це будівництво. Це ЖК «Хеппі Хаус» на Берестейській. Поки що він не дуже хеппі, бо його ніяк не добудують. Але коли завершать, Віра Прокопів отримає тут трикімнатну квартиру на 100 квадратних метрів. Зі слів самого Прокопєва, улітку 22-го року будівництво вже було призупинене через війну. Але це ж ніяк не зупинило їх від того, щоб вкинути сюди 2 мільйони гривень. І ні, не тому, що час кризи – це час великих можливостей. Просто пообіцяли забудовнику, а обіцянка – то святе. Віра виконала свої зобов'язання і проплатила ту інвестицію, про яку було домовлено раніше. Тому що, як би це не виглядало дивно, але нормально вести бізнес можна тоді, коли ти тримаєш слово. І навіть війна не є причиною того, щоб там заброньовану під тебе нерухомість сказати, ну бачите, форс-мажор ми не будемо купляти.
Дуже мило, хоч і дуже дивно. Зате знову дуже вигідно. Дружині замглави КМДА забудовник віддав квартиру за 2 мільйони гривень. Хоча простим смертним, у кого чоловік не замглави КМДА, навіть попри війну, навіть попри зупинку будівельних робіт, продавав тоді удвічі дорожче. Бачите, які теплі і взаємовигідні стосунки. Але є ще один, із яким, здається, ще тепліші і ще вигідніші. Метрополь на Палаці Україна. Ні, це навіть не житловий комплекс. Забудовник його називає багатофункціональним комплексом. Адже цілих 5 перших поверхів тут займатимуть офіси та інша комерція. Метрополь – забудова не тільки дорога, але й скандальна. Під неї свого часу завалили пам'ятку архітектури. Київська міська рада сильно не брикалася. На суд із забудовником навіть відзив не подали. Той виграв суд, пам'ятка перестала бути пам'яткою юридично, та й фізично теж перестала бути. Знесли її коротше. Потім були ще суди, які сказали, що це все неправильно і вернути все взад, але вертати вже було нічого. І тепер тут 3 гігантські скляні вежі, в одній з яких і облюбували собі квадратуру Прокопіви. Власне, вибачте, що відхиляюся від основної лінії, але просто не можу не зазначити, що ось це і є одна з основних причин, чому Київ перетворився на будівельні джунглі. Вали, що хочеш, будуй, що хочеш, всім не просто насрати. Всі потім ще й прийдуть до тебе купувати ці квартири і офіси. Присутність у списку інвесторів цілого замкличка фінально легітимізує увесь цей бардак. 70 квадратів у метрополі фірма дружини Прокопіва викупила у квітні цього року. Обійшлися вони їй лише у 3 мільйони гривень. Лише, бо це десь по $1000 за квадрат. У той час, як комерційні площі тут зараз продають по 2 з гаком. Прокопів каже, треба вміти торгуватися. За 20 років досвіду я вважаю себе одним з кращих експертів нерухомості. Якщо вам цікава моя думка, я вважаю, що це приміщення не коштує ні на копійку більше, ніж за нього заплатила компанія. І взагалі, не таке воно вже і козирне. От якби вхід з фасаду, от якби вулиця, по якій люди ходять. Прокопів так довго переконував нас у тому, яке воно все маленьке і поганеньке, що ми мало не повірили. Дивіться сюди. Оце метрополь. Оце його центральний фасад. А он там, на куті, де знак пішохідного переходу, там і є приміщення Прокопівих. Так, технічно. На куті це не центральний фасад, але ж і не підворітня. За 20 років досвіду я вважаю себе одним з кращих експертів нерухомості. Ну ви зрозуміли, що не об'єкт, то нова фантастична історія. Там друг дуже сильно попросив, тут забудовнику дуже чесно пообіцяв, а оце просто класно сторгувалися. То фарт чи дійсно якийсь талант? А хоча ні, справжній фарт і талант у цій родині мають тесть із тещею Прокопіва. От у кого прям варто повчитися. Ось це одне із нових котеджних містечок під Києвом – Нова Ходосівка. Тут у 21-му році стала власницею будинку на 190 квадратів теща Прокопіва Стелла Штурмай. На той момент забудовник ще тільки відкрив продаж, і ціни стартували від $180 тисяч за один котедж, тобто від 5 мільйонів гривень. І все б нічого, от тільки офіційний дохід тещі Прокопіва за останні 10 років разів у 10 нижчий за той мінімальний прайс. Пані Стелла зі сфери освіти. Її остання відома посада – заступник з навчально-виробничої роботи у художньому училищі Франика. Там вона працювала до 2018 року, і там її середня зарплатня за останні 10 років не перевищувала 20 тисяч гривень на місяць. Я не знаю, може цього достатньо для комфортного життя у Франику. У Франику дійсно комфортно, і десятка завжди була дешевша за пузату хату. Але я точно знаю, що з таким рівнем доходів абсолютно некомфортно скуповувати нерухомість тут. Тим не менше, вийшовши на пенсію, теща Прокопіва якось та й придбала будинок у Новій Ходосівці. Звісно ж, без жодної допомоги зятя, з його слів. Деколи, допомагаючи родичам, який би не був результат, в кінці ти все одно виявляєшся винним.
от щоб не було такої ситуації, я вирішив не втручатись. Якщо б я на той час їм рекомендував, де купити будинок, я би порекомендував його купити в іншому місці. Але десь іще є тесть. Ну, ви ж самі трохи раніше казали, у Прокопєва є тесть, у тестя є фірма, значить є якийсь бізнес. Ой, тесть є, бізнес у нього є, тільки до нього ще більше питання, ніж до тещі з її ходосівкою. Ми довго намагалися реконструювати біографію тестя, це виявилося непросто. Андрій Штурмай теж із Франківська. За даними податкової, у 15-16 роках він працював у Франківськгазі, де йому платили зарплатні ще менше, ніж його дружині в училищі. Щось коло мінімалки взагалі. Пізніше він почав отримувати доходи уже у Києві від агентства нерухомості. Окей, але чим він тут займався? Це будинок, за яким я наглядаю. В мої функції входить, щоб було тут все чисто, завжди було прибрано, і щоб господарі, які тут знімають, щоб прийшли в будь-який час і було їм комфортно. Слідкую за цим, щоб було вчасно проплачено за всі компослуги. Це старий сюжет від літа 18-го року. Журналісти тоді влаштували Прокопєву перевірку декларації. І він запросив їх на екскурсію по своїх хатах. У нього тоді був свій власний будинок на Мишоловці. Поб'юся об заклад, ви про таке навіть не чули. Це не суперпрестижна околиця Києва. Так от, цей будинок став для родини замалий, тож Прокопєви винайняли побільше. А той, щоб дурно не стояв, здавали в оренду. І от там знайшовся тесть. Тесть займався тим, що наглядав за цим будинком і його квартирантами. Такий от наглядач за нерухомістю. Шкода, що тесть тоді не провів екскурсію і по решті квадратних метрів, за якими йому випала доля наглядати. Справа у тому, що восени 15-го року на нього тут, у Києві, записали фірму. У назві абсолютно прямо ініціали зятя, все душевно по-домашньому не суть. Суть у тому, що от буквально щойно на тестя повісили фірму, на саму фірму повісили, просто таки навалили бісову купу нерухомості по всьому Києву. У листопаді 15-го квартира і офісне приміщення на 200 квадратів у ЖК «Зелений острів» на Сирці. Пізніше тут докуплять іще паркомісце. Буквально за місяць, у грудні, плюс 2 офісних приміщення на лівому березі. Але це також новобудова і також понад 200 квадратів комерції. У 2016-му одним махом, тобто буквально за один день, ще плюс 3 офісні приміщення у ЖК «Паркова вежа» на Виноградарі. Тут ще понад 200 квадратів. І зрештою у 2020 році перлина тестової колекції, якщо ви досі вірите, що вона тестова, приміщення на понад 150 квадратів, а згодом іще гараж, у ЖК «Тетріс Холл». Комплекс, прямо з вікон котрого можна дивитися матчі на Олімпійському стадіоні. Центрально, престижно, дорого. При цьому скласти точну ціну «Тетрісу» дуже складно. То було давненько, тож доведеться зупинитися на цифрі, яку озвучив нам сам Прокопів. Купили за 6,5 мільйонів гривень. Тобто десь $250 000. Режим «скажений шопінг» увімкнувся у тестя у 2015 році. Виходить, колекцію у перші 600 квадратів офісної нерухомості він зібрав менше, ніж за рік, у період, коли мав мінімальну зарплату у Франківськгазі, свіжу фірму, яка ще не почала приносити прибутку, ще мав зятя депутата, заступника Кличка, диригента Київської міської ради і 1,5 роки голову земельної комісії. Але це так, чисто хіба співпало, жодної кореляції взагалі ні, та ви що? І вже потім, на 5-й рік існування великого орендного бізнесу з цілим банком нерухомості по всьому місту, тоді уже добив цей банк Тетрісом. Так що, як би дивно це не звучало, в такому розкладі до Тетрісу якраз питань найменше. Він як, в тому старому анекдоті про «Жигулі», за які ще при совку відсидів. Питання якраз до того банку, на якому цей бізнес і Тетріс виросли. Хотіла би вам задати декілька уточнюючих запитань з приводу вашої компанії «ВП-сервіс». Знаєте, я зараз зайнятий, по-перше, я не там, а я там не працюю. Так вона вам належить? Я знаю. Я зараз не маю можливості говорити. Ага. А коли вам можна перетелефонувати?
Ну, якщо я сам перетелефоную. Не перетелефонував. Хоча давайте чесно, після фрази «я там не працюю» уже навіть не зрозуміло, що тут питати. А головне, у кого насправді варто запитувати. Я достатньо заможна людина, але достатньо меркантильна. Прокопів наполягає, що стосунку до шаленого шопінгу тестя немає. Але й пояснити, звідки той взяв гроші на такі масштабні інвестиції, теж не може. Слово за слово витягуємо з нього, що тесть в принципі уже багато років в Україні буває хіба наїздами, бо працює за кордоном, незрозуміло ким, на будівництві. А хто він за професією? Він закінчив історичний факультет. Він працює в будівельній галузі. За 20 років він працював на різних посадах. Я також не буду коментувати. У нього за кордоном є бізнес? Саме бізнес, компанії, аналог ФОПа? Наскільки мені відомо, немає. Він працює найманим працівником в компанії. Навряд чи ви сьогодні витримаєте ще більше назв, прізвищ і цифр. Тож давайте трошки видихнемо і зробимо короткий проміжний. Отож, за 10 років Прокопіва при владі його рідні і близькі люди зібрали цілу колекцію нерухомості по усій столиці. В основі цієї колекції загадковий закордонний тесть, скажено фартовий друг і нетипово поблажливі забудовники. А втім, чи перший це раз, коли подібні зорі зійшлися над головою українського чиновника? На цьому перелік дуже цінних людей в оточенні Прокопіва не завершується. Наступного разу розповімо про двох друзів, які з одного боку допомогли замочільнику КМДА і його родині стати гордими власниками елітної житлової нерухомості, а з іншого боку самі паралельно перетворилися на не менш гордих власників тепер уже колишнього комунального майна. До речі, у другій частині розповімо і про маєток у Конику. Б'юся об заклад, ви думали побачити його першим, але ні, заждіть, тут своя логіка. Тож тисніть на дзвіночок і слідкуйте за анонсами. Побачимося дуже скоро.